Поради щодо догляду за шкірою під час вагітності. Багато жінок сподіваються, що їх шкіра залишиться такою ж сяючою і бездоганною і під час вагітності. На жаль, це не так. Організм вагітної жінки піддається гормональним змінам. У деяких жінок на шкірі з'являється висип і подразнення протягом усього періоду вагітності, тоді як в інших тільки протягом першого триместру. У багатьох жінок спостерігається схильність шкіри до сухості. І лише у деяких шкіра залишається бездоганною. Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра залишалася сяючою і чистою протягом всієї вагітності, необхідно виконувати прості правила. Ось поради щодо догляду за шкірою під час вагітності. Оновлення засобів з догляду за шкірою. Деякі продукти містять інгредієнти, які не підходять вагітним жінкам. Користуйтеся зволожуючими гелями для душу, щоб уникнути сухості, розтяжок і свербіння шкіри. Використання мила також може призвести до втрати природної вологи шкіри. Крім того, зволожуючі гелі допоможуть відновити шкіру. Користуйтеся сонцезахисними кремами. Під час вагітності шкіра стає більш чутливою. Щоб уникнути сонячних опіків, наносьте сонцезахисний крем щодня. Забезпечуйте догляд за шкірою живота, оскільки саме вона найбільше страждає від розтяжок. Розтягування шкіри призводить до того, що розтяжки залишаються на шкірі дуже довгий час після пологів. Щоб запобігти небажаним слідам від розтяжок, масажуйте зону живота і наносьте зволожуючі засоби. Приділяйте увагу зоні декольте. Оскільки шкіра грудей особливо чутлива у цей період, а тому зазнає сухості і свербить, не використовуйте багато косметичних засобів. Мінімум косметики – ось девіз вагітних жінок. Трохи основи або коректора і розсипчастої пудри, а також акцентуючий відтінок – усе, що треба для вагітної жінки. Оскільки шкіра під час вагітності дуже чутлива і схильна до подразнень, вибирайте зволожуючі гіпоалергенні засоби, які не викликають вугрового висипу. Крім того, дотримуйтеся збалансованої дієти. Виконуйте нескладні фізичні вправи і забезпечте вашому організму нормальний сон. Це основне, що ви можете зробити для здоров'я вашої шкіри під час вагітності. Рекомендуємо вам декілька чудових товарів. Масло японської камелії від Елеміс. Масажну олію від розтяжок від Веледа. Масажне масло під час пологів Full Bloom від Perfect Potion. Крем для грудей Winsome Body від Sampar. Усі ці товари ви можете знайти на сайті популярного інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet.com.